У Мечликова вихідними доставили двох бійців. Обидва мають важкі поранення голови. Один потрапив під танковий обстріл поблизу Авдіївки. У нього мінно-вибухова травма, проломлений череп і важка контузія. Другого 28-річного бійця доставили з-під Зайцевого. Йому куля пробила каску і зачепила череп. Те, що хлопці вижили, лікарі називають дивом. Всі ранення, які зв'язані и с ранением голову всегда крайне сложные, потому что большинство военных, которые получают такие ранения, остаются инвалидами. В настоящее время нейрохирурги ведут тщательное наблюдение, восстанавливают функции, и мы надеемся, что оба этих парня, которые поступили в Мечникова на выходные, обязательно выживут.